Доєднується до нас Олексій Якубін, політолог. Олексію, вітаю. Вітаю вас також. Ну ось цікава ситуація, так, з ДТП за участі народного депутата. Чому всі зараз відмовчуються? Знову ж таки, немає, наскільки правильно я розумію, і коментарів від пана Корнієнка, і так само ось колеги з Радіо Свобода зверталися до пана Монастирського. Затища. Ця ситуація, ну, власне, вона інформаційно вибухнула, і, як слушно зауважив наш гість, що, ну, недоречно гасити, так, там, керосином полум'я, ну, ефект буде відповідний. Отже, чому мовчать і до чого це призведе? Будь ласка. Ну, дивіться, давайте чесно скажемо, якщо це справді мало місце, а от із того, що ми з вами чули, ну, і інформацію, в принципі, бачили, то, мабуть, це мало місце. Це ж не перший раз, коли депутати «Слуги народу» втрапляють в подібні історії. Да? Згадайте, перед пряма виставку Авакова була два рази, коли депутатів від «Слуги народу» ловили там і на тому, що вони кермували автомобілем в алкогольному сп'янні. Ну, тобто подібні моменти вже були. Давайте так скажемо. І виходить, що це продовження, да, чи наркотичному сп'янні, тобто це продовження цих історій з одного боку. Але тут є інший нюанс, який пов'язаний з тим, що ми не бачили по тих справах, що були такі спроби, ну, інформаційного зачищення, mm-hmm. да, після опублікування цієї новини. Тобто там просто з'являлась новина і вона зникала. А тут, мені здається, якраз ключовий момент, що ті люди, які, ну, мабуть, піарники цього депутата, пана Трухіна, тобто вони почали цим займатися, да, спробою відчистити інтернет від цієї ситуації. І мені здається, цим самим ще більше, насправді, привабили увагу до цієї ситуації. Чому тут з боку влади така є реакція? Я частково чув, що говорив колега, я погоджую, що є проблема з тим, що «Слуги народу» на хвилі 2019 року дуже багато обіцяли про нову якість, говорили, що вони будуть інакше реагувати на публічні скандали, що якщо депутат точно буде потрапляти в такий скандал, то вони будуть готові і позбуватися його, але в реальності ми побачили іншу ситуацію. Тобто все повернулося на круги своя. Да? Тобто нібито позиціонувалися як нові обличчя, але по суті нові обличчя виявилися зі старим містом, м'яко кажучи. Uh-huh. Це один нюанс. А другий нюанс, можливо, тут пов'язано безпосередньо з самим паном Трухіним, тому що, наскільки я розумію, він відноситься в парламенті до депутатської групи, які займаються відносами зі Сполученими Штатами uh-huh. Америки. І я не виключаю, що, можливо, він навіть був... Ну, така принаймні була інформація, що він був потенційно розглядався як людина, яка могла бути включена в делегацію України, яка разом з президентом, от якраз в ці хвилини, по суті, вирушує, ну, прямує до Сполучених Штатів Америки. І я не виключаю, що, можливо, тут ще оце є момент пов'язаний, що скандал з цим депутатом, влада вважала, що він буде позначатися або може впливати на ситуацію з візитом Зеленського. Угу. Олексій, а чому не коментують, на вашу думку, ну, знову ж таки, той самий пан Корнієнко, Монастирський, ну, хоча там журналісти і робили запити. Ну, і, до речі, тут цікаво, а якщо все-таки він і включений в склад делегації і вирушить у Сполучених Штатах, це просто додатково ще одне запитання, то там якимось чином ось ця вся історія відгукнеться, ну, теж ж дивляться, хто приїхав з президентом. Напевно, що ж і теж вивчають, а що це за люди, з чим вони так були пов'язані, або з ким їх пов'язують? Ну, дивіться, мені насправді, от в контексті того, чому така реакція, мені теж не зрозуміло, чому саме «Слуги народу» зайняли в черговий раз. Ми побачимо абсолютно якусь дику реакцію на ситуацію зі своїми депутатами. Ну, знову таки, це ж не перший раз. Да? І очевидно, що це б'є, ну, тобто, і по партії, і по фракції. Чому вони мовчать? Скоріше, я думаю, що це є показником того, що все ж таки ця історія мала місце. І вони вважають, що якщо мовчати, то якось воно саме минеться. Знаєте, от мені здається, інколи у партії влади саме така є стратегія. А з приводу того, чи буде мати це якийсь міжнародний склад, давайте подивимося, зрештою, ми ж побачимо з вами склад делегацій, хто разом з президентом вирушив mm-hmm. до Сполучених Штатів Америки, і ми побачимо, чи він там є включений, чи включений. Чи має це такий ситуація, от, можливо, влада розраховує, що якщо б ця історія не розвивалася, то американці теж про неї б не довідались. Але мені здається, от на фоні вже цих всіх скандалів, на фоні того, що ці знімання, ну, коли прибирали нібито новини, да, і так далі, ну, точно в американському посольстві ці речі відслідкували. Mm-hmm. Ну, тобто, тому я думаю, що, ну, як в якійсь папочці, якщо пан
зрештою, тут справді Трухін був включений, то десь там, в Сполучених Америки, ці речі точно можуть бути відмічені. Ось так. Ну і не позитивно, звичайно. Олексію, дякую за коментарі. Олексій Якубін, політолог, був з нами на зв'язку. Ну, ось, до речі,